Сніжок файний, паде. Піздець, випав. Яке нині 31 січня. 31 січня. Завтра лютий, 1 лютий. Цього везне чортика. Там он де ззаду, он де. Там під стріху. Будемо міняти. Карбуратор новий хочу покласти. І фільтр почистити. Ну. Припарадити. Мало треба мене помити, доки сніг паде. Ну, буду далі знімати, коли буду робити.